В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Спільне бажання робити свій будинок кращим. Чистих під'їздів у Запоріжжі більшає. Як отримати гастрономічне задоволення? Майстер-клас від шеф-кухаря в межах першого етапу проєкту «Перевтілення». Боротьба за плей-офф Ліги чемпіонів. Флагман вітчизняного гандболу «Запорізький мотор» зіграв проти угорського «Піксегеда». Сніданок за розкладом. Як для маленьких кошенят, так і для великих тигрів. Попередили провокацію. У Запоріжжі співробітники СБУ затримали виконавця та його спільницю у спробі підпалу храму Української православної церкви у Дніпровському районі міста. Встановлено, що чоловік здійснював відеофіксацію процесу для звіту кураторам замовника. Після скоєння підпалу на будівлі храму мали залишити нацистську або праворадикальну символіку. Під час огляду місця злочину слідчо-оперативна група Служби безпеки України вилучила пляшку з рідиною, саморобний смолоскип, який використовували для підпалу, планшет та мобільні телефони, які використовувалися для зв'язку з організатором. Організатор, до речі, також затриманий був у той же день. В СБУ встановили та задокументували причетність цих осіб до ще двох підпалів культових споруд у Запоріжжі 6 та 11 лютого. Замовники злочинів знаходяться на тимчасово непідконтрольній території у Донецькій області. Один з них – це колишній головний редактор одного із запорізьких інтернет-видань, його звуть Артем Тимченко. У 2014 році Артем Тимченко виїхав на тимчасово окуповану територію Донецької області, де переховується від правоохоронних органів та тісно, за нашими даними, тісно співпрацює з МДБ, так званої ДНР. Інший – це колишній мешканець міста Запоріжжя, член незаконних збройних формувань терористичної організації ДНР на прізвисько Сармат. Його звуть Андрій Кузьменко. Обидва знаходяться у загальнодержавному розшуку за підозрою вчинення кримінальних правопорушень. У Шевченківському районі Запоріжжя підбили підсумки роботи райадміністрації. Під час зустрічі голова району Федір Майєр розповів, що за 2018-й вдалося реалізувати чимало проєктів з благоустрою, соціального та економічного напрямків. Протягом минулого року у Шевченківському районі відремонтували майже 35 тисяч квадратних метрів доріг та 2,5 тисячі квадратних метрів тротуарів. Обладнали 9 спортмайданчиків, відкрили центр надання адміністрації активних послуг, розпочали реконструкцію парку імені Клімова. Плани у нас теж амбіціозні. Здесь у нас такий готується небольшой сюрприз для жителей району. Ми збираємося обустроїти, построїти світовий фонтан, так називаємий, LED з LED-освещением современним. Він буде носити такий характер підсвітки центрального круга, центральної алеї. Під'їзд, немов музей та квітковий оазис на кожному поверсі. І все це власними руками. Мешканці будинку номер 10 на вулиці Європейській знайшли секрет, як зберегти дружні відносини упродовж десятиліть. Завдяки їх спільному бажанню робити свій будинок кращим взяли участь у другому етапі конкурсу «Чистий під'їзд» від громадської спілки «Зелений центр Метинвест Запоріжжя». Детальніше у матеріалі Тетяни Кочаренко. Біля будинку номер 10 на вулиці Європейській зібрались десятки людей. Це мешканці під'їздів номер 2 та 3. Частина чекає на оголошення результатів, інша частина – на старт змагання у конкурсі «Чистий під'їзд», який проводить громадська спілка «Зелений центр Метинвест Запоріжжя». І два під'їзди додому нашого, з'явили жителі двох під'їздів і з'явили бажання поучаствувати в цьому конкурсі. Я, как председатель, все это инициировал людей, потому что я считаю, что инициативы надо всегда поддерживать во всех начинаниях. Участвуя в конкурсах, выигрывая гранты, участвуя во всех городских программах. Участь у конкурсі від «Зеленого центру» кілька тижнів тому дала у під'їзді номер 2 старт великим змінам. До благоустрою долучились мешканці усіх 9 поверхів. Картини авторські від талановитої сусідки. А квіти збирали усім під'їздом, тому на кожному поверсі тут панує свій настрій та пора року. Жителі під'їзду вийшли з моющими средствами, з тряпками, з усіма, почали
мить, украшати свій під'їзд картинами, всякими ручними, зробленими своїми силами, поділками і так далі. І під'їзд преображається на глазах. За свої старання люди отримали нові поштові скриньки та килимки від Зеленого центру Мединвест Запоріжжя. За порадою сусідів взяти участь у конкурсі вирішили і мешканці під'їзду номер 3. Тепер я вручаю, тяжело назвати це подарком, це, мабуть, більше прирівнюється к орудиям труда, которые помогут третьему подъезду побороться уже за возможность установки у себя то, чего вы там захотите, если победите. Люди отримують усе необхідне для прибирання. Відра, ганчірки, миючі засоби. На роботу мають 3 години. Кажуть, цього часу вдосталь, адже щодня слідкують за чистотою у своєму під'їзді. А ще зізнаються, спільна праця – їхній секрет добрих відносин упродовж багатьох років. Завдяки своїм ініціативам та співпраці з депутатами міської ради почали термомодернізацію будинку та наведення ладу на подвір'ї. Запоріжжя є одне із перших міст, яке є лідером у створенні ОСББ. І мені дуже приємно, що в ОСББ є голова, є ініціативна група, є мешканці під'їздів, які загорілися такою ідеєю створити для себе комфортні умови. І тому на сьогоднішній день є безліч способів, щоб свій під'їзд, свою придомову територію зробити найкраще. І дуже важливо, що люди об'єднуються, виходять на такі акції і бачать результат від свого труду. Робота у під'їзді кипить від 1-го до 9-го поверху. А тим часом експерти Зеленого центру спілкуються з мешканцями та дізнаються про їхні захоплення. Так, у мене дача. Значить, ваше хобі вже переросло, можна сказати, в таку домашню, хорошу, приємну роботу. Даже діло не в хобі. Діло в тому, що, розумієте, вже ж надоело все, що було раніше. Зробили ремонт, і це не тільки для настроєння робиться. Ідеш, хочеться йти. З гарним настроєм та азартом від змагання прибирання закінчують вчасно. Свій приз мешканці отримують за кілька тижнів. У Зеленому центрі кажуть, конкурс виявився неабияк популярним. Загалом участь у 2 його етапах взяло близько 120 під'їздів. Сьогодні продовжується 2-й етап проєкту Зеленого центру Мединвест Запоріжжя «Чистий під'їзд». І сьогодні ми в очередний раз столкнулися з тим, що жителі роблять краще не для зеленого центру, не для властей, а роблять це в першу чергу для себе. І от на примірі тих під'їздів, які сьогодні ви побачили, це той випадок, коли квартира починається з під'їзду. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Прийомні батьки об'єднуються. Для тих, хто взяв у свою родину дитину, у Запоріжжі вже півроку працює група взаємодопомоги. Тут опікуни діляться своїм досвідом виховання, обговорюють різні нагальні проблеми. Сім'я Колінка, окрім власних дітей, має 3 прийомних. Кажуть, після таких занять їм стає значно легше у вихованні. Это группа, в которой мы можем говорить откровенно друг перед другом. Это есть момент такого хорошего общения, где мы открываем свои сердца. И сюда приводят нас общие, во-первых, общие наши интересы. Это дети-сироты, которые воспитываются в наших семьях. Тема очень актуальна, потому что детей-сирот очень много и по всей Украине. И мы, как одни из таких людей, которым не безразлична эта тема. Проводить такий захід благодійний фонд «Щаслива дитина». Всі, хто має прийомних дітей у своїй родині, організатори запрошують до обласної бібліотеки кожної 2-ї суботи місяця. Перш за все підтримати. Підтримати один одного, сказати, що ти не самий. Якщо в тебе виникають проблеми, вони не унікальні. Такі проблеми були і в інших родинах, і вони вже їх подолали з успіхом і йдуть далі. І дуже багато батьків, коли сюди приходять, вони кажуть, мені так добре тут. У Запоріжжі стартував міський проєкт «Перевтілення» для багатодітних матусь-домогосподарок. Напередодні Міжнародного жіночого дня для них проведуть майстер-класи з кулінарії та догляду за собою, організують сеанси йогатерапії. На кожну чекає зовнішнє перевтілення у салоні краси та корисні подарунки. Перший етап проєкту – кулінарний. На ньому побувала наша Луїза Шубіна. Духовки.
печеные бананы, перебиваете в пюре, можете мазать на хлеб, на какой-нибудь тостик и выложить кусочек сельди, хорошо, очень хорошо. Запорізькі домогосподарки готують та уважно слухають гастрономічні поради від шеф-кухаря. Від сьогодні кулінарним майстер-класом для них розпочинається участь у міському проєкті «Перевтілення». Усі жінки – багатодітні матусі і зізнаються, для великої родини готувати доводиться дуже часто. Учитывая то, что дома проживает 11 детей, да? 4 раза в день. Нравится. Майстер-клас для учасниць проводить досвідчений шеф-кухар Микола Осипов. Аби запропоновані страви зацікавили жінок, рецепти обирав знайомі. З продуктів, які можна легко знайти в супермаркеті чи на ринку. Рецепт підбирав я спеціально для дівчат, наших домохозяйок. Це те, що можна приготувати в быту. Без каких-либо заморских продуктов, но из наших продуктов локальных мы можем приготовить что-то более ресторанное со своим изюмом, со своей подачей. Готовим нашумевшие блокбастеры, но в то же время простые рецепты. Это винегрет, крем-суп с гороха і котлету пожарську, но со своїм ізюмом каким-то інтересним. Усі зайняті приготуванням, шинкують, чистять, варять. Поміж роботи шеф-кухар ділиться з жінками кулінарними хитрощами. Часто розділював селедку, дуже багато її розділував в своє час, але є одна хитрость, щоб добре і якісно розділити селедку, підморозьте її, положите в морозилку, от цілою, буквально на 15 хвилин. Все. Надія зацікавлено слухає усі поради кулінарного експерта. У жінки 16 дітей, і вона любить побалувати їх смачненьким. Каже, сьогоднішні рецепти обов'язково візьме на замітку. На сьогоднішній день з нами проживає 11 дітей, всього 16. Смілость? Так, навіть не знаю, куди її брати. Просто любов, мабуть, к дітям. Ми, в общем-то, звичайна сім'я. Тому з того, що сьогодні предложено, так, готувати можна все. В принципі, звичайне блюдо, просто немножко по-другому представлено, це вже цікаво. Проєкт проходитиме в кілька етапів. Попереду в учасниць сеанс йогатерапії, майстер-клас по догляду за тілом і обличчям і, напевно, найбільш очікуване усіма – зовнішнє перевтілення у салоні краси. Ми хотіли немного розгрузити і немного таких майстер-класів, де ресторатори показують, що таке, скажімо так, висока кухня, потім немного візажа, немножко массажа, немножко перевоплощения в рамках прически, новых каких-то нарядов, ресторанов. То есть мы хотим из этой прекрасной семейной жизни, но все-таки такой буденной, немножко вырвать наших прекрасных женщин и поместить их в такую атмосферу, где за ними, о них заботятся, где їм готують, їх красять, їх наряжають. Фінал проєкту «Перевтілення» запланований на 5 березня. Для красунь організують святковий концерт із подарунками. Луїза Шубіна, Костянтин Грушко, ТВ5. Сильні духом відродження, магія кольору та футболісти у незвичних образах. Про це та інше далі у нашому випуску. Що, де, коли, гра, де варто покладатися на власну інтуїцію та знання. Від маленьких мопсів до величезних сенбернарів – усі вони змагались за титул міжнародного чемпіона. Бої за золоті медалі – понад 100 запорізьких кікбоксерів доводили, що вони сильніші. Аби вирости здоровим і сильним котом, треба пити молоко. Легендарна гра, де варто покладатися на власну інтуїцію та знання, що, де, коли відбулась у Запоріжжі. Її родзинка у тому, що на відміну від телевізійної версії, команди змагаються одночасно між собою. Як учасники демонстрували власні сили, знає Антон Рудак. Учасники вже напоготові і займають свої столи. Поки їх розважають музиканти, вони намагаються пригадати все, що вивчали в школах та університетах. Знаю, що суперники сильні, тому розслаблятися не стоїть. І прийдеться покопатися в голові, звлікає відповіді. Владислав – ведучий телеканалу ТВ5. Цього разу вирішив випробувати себе у цій грі вперше. Каже, хвилюється, не знає, чого очікувати. О заданнях нічого не знаємо. З якої теми буде, якого рівня. Телевізійної ігри, або ж трохи попроще. Не знаємо нічого, от хочемо спробувати. Правила гри досить прості. Ведучий, власне, і складає всі питання. Каже, вони розраховані на логіку.
Мы сыграем 3 тура по 10 вопросов. На каждый из них у команд будет по 1 минуте на обсуждение. Звучит вопрос, идет отсчет минуты. И по окончании этого отсчета капитан команды поднимает руку с ответной карточкой. Мы проверяем ответы. Правильный ответ – это игровое очко. Неправильный ответ – это нолик. Гра розпочинається. Перше питання відразу змушує команди напружити свій мозок. На картині Мазанчо святой Петр исцеляет больного своей ею, проходя мимо. Внимание, вопрос. В какой классической пьесе один из персонажей был ею? Ну, Петр – это тот, который запускает людей в рай. Да. Ну, ей все равно это не ключи. Це не улыбка, це що може бути? Організатори розповідають, головна мета такого заходу – це не тільки об'єднати людей різних професій, а й створити свою власну запорізьку гру щодеколи. Є бізнес-ліга, яка працює вже успішно во многих городах, ми об этом вже говорили. Теперь она есть и в Запорожье, это вторая игра сезона. Был двухмесячный перерыв между прошлой игрой и настоящей. И, в принципе, этот период показал нам, что мы свою аудиторию нашли. И все те же команды, что и были в первый раз, играют с нами сейчас. В Норвегии едят 21 раз. Закончите мысль. В первой игре вопросы были проще. Там было легче, ну, скажем так, найти ответы самого вопроса. Здесь вопросы все-таки на более широкие общие знания. Иногда хочется услышать логичность какую-то, но иногда просто интуитивно некоторые вопросы. Где-то у нас ребята молодцы, обладали знаниями, потому что вопросы не такие простые, как изначально, допустим, были в первой игре. За результатами другої гри переможцями стали учасники колективу «Запоріжкрану», а за ними команда «Зоології». Ну а справжня боротьба розгорнулася між охоронним холдингом та командою телеканалу ТВ5. Організатори влаштували між ними так звану перестрілку. Долю трійки кращих вирішило лише одне питання. Питання було про одностечі християнства. Потрібно було вгадати слово грецького походження. Наші суперники сказали, що це християнський протестантизм, а наша версія була атеїзм. Вона так раптово прийшла. І коли вони сказали, ми так вже подумали, що дійсно наша версія, вона має право на життя. І навіть якщо вона неправильна буде, то вона дуже гарна. От я в цьому була впевнена. І коли ми дізналися, що це правильна відповідь, ну, це дійсно була радість, тому що минулого разу ми були на 6-му місці. Тобто ми вдвічі покращили свій результат, а далі, я думаю, буде лише краще. Цього року організатори планують ще не раз зібрати запорізьких знавців. Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5. Життя прекрасне, незважаючи ні на що. І це довела на своїй фотовиставці «Сильні духом. Відродження» Маріана Сембетян. Це нове продовження першого одноіменного проєкту. На ньому представлено 13 нових образів. Як люди з інвалідністю руйнують про себе стереотипи, розкажуть мої колеги. Незвичайні і яскраві фотосвітлини представлені в туристичному інформаційному центрі. На них люди з особливими потребами в образах героїв фільмів та казок. Серед них і Ганна Бурзенко. Її надихнула героїня стрічки «Загін самогубців» Харлі Квін. Під настроєнням. Мені захотілося пошаліти, бути такою яркою, красивою. З бантиками і хвостиками. На виставці представлені 3 її фотографії з чоловіком. Каже, готувалась до самої фотосесії ретельно та заздалегідь. Взагалі, це ізначально починалося з пошуку одежди. Одежду там пошита, футболку робили самі, розрисовували самі, вирізали, все робили самі. Тобто, такого покупаєш зачем? Це ручна робота, все самі. Приїхали утром, відзнімались, плюс ще в кінці репетиція у нас була. Ми в театрі виступаємо. Чоловік Ганни теж взяв участь у проєкті, аби підтримати свою дружину. Взагалі я літав, просто у мене виросли крилля, я літав від радості, позитиву, емоцій. Ну, просто словами не передати, це треба почувствувати. У героїв казок перевтілилися і члени клубу «Рівні можливості» – Ірина Петровська зі своїм чоловіком Віктором Карповим. Ірина в образі лисиці Аліси, а чоловік – кіт Базиліо. Це потрібно в першу чергу для нас, тому що це цікаво. Не кожен день предоставляється така можливість, щоб почувствувати себе в якомусь цікавому образі, в такому навіть сказочному, фантастичному. А во-вторых, це потрібно людям, щоб побачили, що
человек с инвалидностью – это не человек, который закрытый дома. На фотосвітлинах, власне, і автор проекту Маріана Смбатян. Вона перетворилась на одну із головних героїнь серіалу «Гра престолів». Це Дейенерис Таргаріен з світовно відомого серіалу «Гра престолів». Чому я обрала його? По-перше, тому що в мене з нею є багато спільного. По-перше, це бойовий характер. Вона така бойова леді, я теж. Мені тільки не вистачає дракончика. Зйомки проєкту тривали 2 тижні. Кожен знімальний день займав по 5 годин. Потім монтаж та ретуш. Представлені роботи захоплюють, каже заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Вони здатні змінювати уяву про можливості людини. Це чоловік, який рисує, і робить соціальний проєкт, і робить такі грандіозні виставки. І не зря сьогоднішнє мероприятие називається «Сильний духом». От я уверен, Маріана своїм приміром всім другим запорожцям, українцям, жителям вообще нашей планеты показывает, что такое действительно быть сильным духом. Поэтому, я уверен, надо брать пример, помогать. Маріана говорить, хоче зробити зі своїх моделей справжніх фотозірок. Те, що люди об'єднуються, це такий бонус. А головна мета, яку я вставляю в цей проєкт, це показати суспільству, що люди з інвалідністю можуть бути гарними, епатажними, артистичними, навіть конкурувати з професійними фотомоделями. Побачити виставку можна буде до кінця тижня. А навесні організатор Маріана Смбатян планує нову фотосесію. Дарія Купляченко, Антон Рудак, Олександр Гоц, ТВ5. Магія кольору або як він впливає на людину. У цьому намагалися розібратися запоріжці під час майстер-класу з малювання. Його учасники змогли дізнатися про значення кожного кольору, а також про секрети створення акварельних картин. Деталі у наступному сюжеті. Незліченна кількість пензлів, фарб і обов'язково гарний настрій. Так зазвичай проходять майстер-класи, які проводить Діна Шиінь. Цими вихідними арт-майстриня вирішила розповісти про магію кольору. Сьогодні особливий майстер-клас «Магія цвіта» буде направлений на те, щоб кожен внутрі себе почував, який цвіт, як він відчуває взагалі кожен цвіт. Ми будемо працювати зі всіми цвітами радуги. Точно так же будемо как бы, изучати віддільно кожен цвіт, на яке стан він впливає, як він настроєння підтримує, що дає. Дізналися про це учасниці майстер-класу за допомогою метафоричних карт. Колір, який переважатиме на обраній картці, саме той, якого не вистачає в житті, пояснює арт-майстер. Это очень приятное времяпровождение. Можно не называть это как арт-терапия, можно наслаждаться процессом. Да? То есть это такой процесс наслаждения большому. А арт-терапия – такой дополнительный бонус. Учасниці майстер-класу кажуть, під час малювання мають змогу розслабитися та отримати заряд позитивних емоцій. Во время рисования мы наполняемся энергией, красками, учимся новым техникам. Поэтому мне радостно сюда приходить. Кроме настроения рисования, есть возможность пообщаться с творческими людьми, с теми людьми, которым это действительно нравится. До того ж, це гарна можливість пізнати себе, а також дізнатися секрети створення акварельних картин, каже Ольга. У каждого цвета есть настроение. Вот я хочу понять, что у нас, что у меня лично сейчас, какое настроение. Обычно вот в такую погоду, когда серые будни, да, хочется чего-то яркого, хочется чего-то праздничного. Вот сегодняшний майстер-клас, я надеюсь получить от него много ярких положительных эмоций. Арт-майстер запевняє, подібні заходи дають можливість зрозуміти, що малювати – це просто та красиво. І такі заняття не направлені на те, щоб чоловік розслабився, почував себе комфортно. І для того, щоб чоловік зняв блоки, розкріпостився і пішов далі в творчество, почав рисувати, необхідно от такий от легкий релакс. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.
Як боротись із поганим настроєм та зробити зимові холодні дні більш веселими? Відповідь на це запитання знайшли у Бердянську. Все дуже просто. Аби позбавитись негативу, треба відлупцювати свого ближнього подушкою. На Приморській площі курортного міста кілька десятків дорослих та дітей. Прихопивши з дому подушки, дуже емоційно та енергійно позбавили один одного зимової туги. Ніхто після таких розваг не постраждав, а навпаки, після бою з'явився чудовий та майже весняний настрій. Мероприятие называется «Бой подушками на Приморке». Мы его придумали неожиданно для себя. Захотелось чем-то разукрасить февраль. На наш взгляд, 14 февраля – это очень личный праздник, все-таки День влюбленных. А бой подушками, он для всех, независимо от возраста, от статуса человека. Это способ сбросить зимний негатив и испытать позитивные, положительные эмоции. Участников было, наверное, около 100 человек. Большая часть была дети. Мы провели с ними зарядку. Дети с розовым бегемотом сделали зарядку, забег по Приморской площади. Ну и потом, разделившись на возрастные группы, мы устроили бой подушками. Майже 1004 лапих взяли участь у виставці собак. На ній були представлені як маленькі цуценята, так і вже неодноразові чемпіони всеукраїнських та міжнародних змагань. Оцінювали їх спеціально запрошені судді з Литви та Іспанії. Наша Анастасія Остапенко розкаже більше. Від маленьких мопсів до величезних сенбернарів. Виставка чотирилапих у Козак-палаці зібрала майже 1000 кращих представників найрізноманітніших порід собак. Всі вони змагалися за титул міжнародного чемпіона. Кращих визначали у так званих рингах. Оцінювали собак спеціально запрошені судді з Литви та Іспанії. Для каждой породы разработан свой стандарт, в котором написано, как собака должна выглядеть, то есть ее экстерьерные качества, но также, как она должна себя вести, темперамент. И вот как раз каждый судья в ринге, он оценивает то, насколько каждая конкретная собака соответствует этому стандарту. Серед претендентів на перемогу і сибірський хаски Максимус. Для своєї власниці Світлани він вже третя собака. Коли ми купили першу, то есть любимицу просто для себе просто влюбились в эту породу, і потім уже не було остановки. Завели себе вторую собаку, потім третю, сейчас ще думаємо. І хоча Максимус зовсім молодий, та вже встиг стати улюбленцем для всієї сім'ї, зізнається Світлана. Прекрасний компаньон. Это вечные дети, хитрющие, активные, любят спорт. С появлением их в нашей семье мы изменили полностью образ нашей жизни. То есть, если мы раньше не так активно проводили выходные, то сейчас это очень активный отдых вместе с собаками. Готуються до виходу у ринг і ці континентальні той-спанієлі. Завдяки вухам особливої форми цих малих прозвали собаками-метеликами. На виставку вони приїхали з Харкова. Ну, у нас порода папільйони, у нас їх питомник, собак у нас 6. От. У нас вони інтерчемпіони вже. Тричі на тиждень ці малі займаються фітнесом, а також відвідують заняття з дресирування. Чимало часу йде і на догляд за шерстю. Та для улюбленців нічого не шкода, каже їх власниця Софія. Вони дуже добрі, прям взагалі дітей дуже люблять. От, взагалі, дуже, да, ігриві, послушні, от, взагалі. Нужно купати хороші шампуні і... Все буде добре, щось буде добре. А це і здорувань – кавказька вівчарка Гай. Минулого року на цій виставці він став кращим представником своєї породи. Йому 2 роки, він ще молодий у нас. Вес, ну, где-то около 70 кілограм. Питання разнообразне. Лучше всего, конечно, м'ясом кормить собаку, потому что это хищник. На самом деле кавказец только выглядит таким огромным. Она, по факту, они кушают очень умеренно. Тетяна каже, кавказькі вівчарки дуже розумні. Головне – почати займатися з ними ще з малку. Раз в неділю – це, мабуть, не о нашій породі. Хоча б раз, пару неділь, раз в місяць – достатньо. Якщо перед виставками, звісно, більш інтенсивна підготовка. А так, якщо з молоду займатися, запам'ятають навсегда. Загалом на виставці було представлено більше 20 порід собак. Самые популярные – это лабрадоры, естественно, потому что они популярны везде.
очень много на этой выставке Велшкорги Пемброк. Это пастушья собака, да, собачка, которая, ну, считается собакой королевы Елизаветы любимой. Очень много собачек-компаньонов, но это традиционно, те же мопсы, те же чихуахуа, потому что они маленькие, они сейчас очень популярны. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Кошенят зазвичай годують молоком із маленьких пляшечок, але навіть і дорослі величезні тигри обожнюють так снідати. Головне, щоб дресирувальник і надалі витримував таке навантаження задля гарного харчування своїх улюбленців. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Увес. Бажаю вдалого старту робочого тижня. Побачимось.